Вітаю вас! На цьому уроці ми з вами будемо розглядати мило і синтетичні мийні засоби. Давайте пригадаємо, ми з вами вже розглядали реакцію гідролізу жирів. Тобто, якщо ми подивимося на, у нас тут є три стеарин, то що ми маємо? Якщо ми проводимо гідроліз, то, пам'ятаєте, у нас утворюється гліцерол і вищі карбонові кислоти. Якщо ж ми проводимо не водою гідроліз, а лугом, то замість карбонових кислот молекул буде утворюватися солі цих вищих карбонових кислот. І оці солі вищих карбонових кислот називають мила. Тому оця реакція, реакція лужного гідролізу, тобто присутності лугу, називається реакція омилення, перетворення жирів на мило, на солі вищих карбонових кислот. Давайте подивимося тепер на склад молекул мила. Якщо розглядати їх як солі карбонових кислот, то якщо до складу їхніх молекул входять атоми натрію, то такі мила називають, є у нас твердими милами. Якщо ж до складу молекул входять атоми калію, то це у нас будуть рідкі мила. Коли відбувається процес лужного гідролізу, то зазвичай утворюється ядрове мило, господарське, тобто те, яке незвичне для нас, сірого кольору з неприємним запахом. По-перше, те, що в реакції використовують не луги, оскільки луги у нас дуже їдкі речовини, тому для того, щоб убезпечити себе, людина використовує той же ж натрій бере, але з соди кальцинованої, та, яка у нас технічна сода. Ми вже з вами зустрічалися з питною содою, натрій гідрогенкарбонат. Це у нас кальцинована, технічна сода. І от в результаті цієї реакції, замість лугу, якщо взяли кальциновану соду, утворюється та ж солі, якщо солі натрій, це у нас тверді. І от далі ядрове мило утворюється, це господарське мило. Для того, щоб його перетворити на продукт, який є приємним для людини, то що роблять? Це ядрове мило додають різноманітні естери, ми знаємо вже з вами, що це запашні речовини, барвники додаються, відбілювачі, щоб мило було білого, а потім вже додаються інші кольори, щоб було іншого кольору. І тоді ми вже маємо з вами господарське мило, тобто те, яке приємно брати, приємно ним користуватися. Мийна дія мила, тобто в чому її суть? Якщо подивитися на оцю, бачите, цікаву молекулу, оце тут нарисована наша молекула мила. Довгий ланцюг карбоновий і COO, оця група, яка у нас має мінус. Атом металу має плюсик, тобто полярна частинка. А раз є полярна частинка, то ця полярна частинка буде взаємодіяти з полярною молекулою води. Оце у нас полярні молекули води зображені. І от подивіться. Тобто, що ми маємо? Оце у нас поверхня, наприклад, якогось матеріалу. Ми будемо прати білизну. Бруд. Бруд, зазвичай, оскільки ми користуємося білизною, на тілі вона у нас, то на ній збирається бруд органічного походження, оскільки ми з вами складаємося з органічних речовин. А органічні речовини – це ті речовини, які є гідрофобними, тобто вони погано розчиняються у воді, вони не полярні молекули. Тобто, частинки бруду – неполярні частини. Мило, що ж воно робить? Це тверда частина, неполярна. Мило отою неполярною гідрофобною частиною, там де знаходиться велика кількість ланцюг атомів карбону, неполярною частиною вона повертається до неполярної частинки бруду. Тобто подібне йде до подібного. Полярною частинкою оцією воно повертається до полярних молекул води. Далі молекули води захватують, причіпляються плюсиком до мінусика, мінусом до плюсика і виривають шматки бруду. І з водою вони уходять уже і залишається чиста поверхня тканини. Тобто оце у нас така мийна дія мила. Тобто про що тут можна, на що звернути увагу? Що мило у нас діє на поділі фаз, твердої фази і рідкої фази. Такі речовини називають поверхнево-активні, тобто вони активізують поверхню для того, щоб вона могла взаємодіяти з полярною частиною розчинника води, зазвичай вона у нас. Ми ще маємо з вами розглянути синтетичні мийні засоби. Чому ми їх розглядаємо? Якщо розглядати молекули мила, це у нас солі карбонових кислот, то коли вони взаємодіють з водою,
яка у нас обов'язково завжди містить будь-які солі, бо чистої води без солей ми ніколи ми не зустрічаємо в природі, то мила вищих карбон, солі вищих карбонових кислот мила, вони з солями, які знаходяться у воді, утворюють осади. Ці осади, зазвичай, якщо ми умиваємося милом, здійснюємо прання милом, то ці осади осідають на поверхні тканини, псують тканину, вони осідають на шкірі. Забувають пори шкіри, псують, значить, так, на волосся осідають, теж буде тьмянішати волосся. Тобто це дуже шкідливо, тому що людина придумала. Вона придумала замінити мило синтетичним мийним засобом, скорочено СМЗ, тобто такою речовиною, до складу якої входять солі, але такі, які з солями у воді будуть утворювати розчинні речовини, тобто осадів не буде. Тобто така цікава відмінність. І тому, звичайно, такі речовини краще використовувати для прання, наприклад, або для того, щоб митися. Тобто мийні будь-які засоби – не мило. А рідкі мийні засоби – це ті речовини, в яких, до складу яких входять оці синтетичні мийні засоби, які будуть утворювати розчинні речовини. А значить, вони не будуть шкодити і шкірі, волосю, і тканині. Я вже сказала про те, що оскільки такі речовини і синтетичні мийні засоби, і мило діють на межі поділу двох фаз твердої, там де у нас бруд, і рідкої, там де у нас вода, їх назвали поверхнево-активні речовини. Тобто пар. Ви так, я думаю, що таку абревіатуру ви дуже часто зустрічаєте, коли розглядаєте склад, наприклад, мила або склад пральних порошків. І от дивіться, значить, синтетичні мийні засоби і мила – це у нас поверхнево-активні речовини, які сприяють тому, що відбувається процес прання. Тобто вони убирають органічні забруднювачі з поверхні тканини або шкіри. До складу обов'язково і синтетичних мийні засобів, і мила обов'язково входять різноманітні фосфати, як добавки, які інші ще функції виконують. Сода, як та речовина, яка допомагає знімати з поверхні тканини оці ж залишки бруду і видаляти їх з водою. Відбілювальні будь-які речовини або будь-які інші. І оці речовини, коли вони з стічними водами, з побутовими попадають у водойми, що відбувається? Пригадайте з 10 класу. Фосфати – це ті речовини, які є фосфатними добривами. А ці фосфатні добрива, вони що роблять? Їми, по-перше, реживляться мікроорганізми в водоймах, і далі починається бурхливе їхнє розмноження. Оскільки фосфатні добрива сприяють тому, що розростається, швидко виростають рослини. І коли треба їх додати, якщо вирощувати будь-які рослини для людини в побуті, там, звичайно, це потрібно. Але тут, у водоймах, якщо відбувається бурхливе розмноження цих мікроорганізмів, вони заболочують водойми. Ви, може, звертали увагу, наприклад, влітку, вже от, коли дуже тепла погода, що відбувається? Той же самий процес бурхливого розмноження мікроорганізмів, але не під дією фосфатів, а під дією теплоти. Тобто зеленою стає вода. Теж уже неприємно. Тому що треба робити? Треба обов'язково сприяти тому, щоб зменшувати викиди оцих і синтетичних мийних засобів водойми, і мила. Тобто стічні води побутові, які містять їх, що з ними роблять? Їх обробляють перед тим, як пускати у водойми, обробляють іншими речовинами, які б осаджували ці солі і відфільтровують. Або треба економічно використовувати і синтетичні мийні засоби, і мила. Тобто тільки стільки, скільки написано, наприклад, в інструкції по користуванню. Тобто на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули, що таке мило, чим воно відрізняється від синтетичних мийних засобів, яка мийна дія і мила синтетичних мийних засобів, яка шкідливий вплив їх на організм і що на живі організми, на екологічні питання. І як можна в побуті, як можна в природі запобігти тому, щоб була велика кількість викидів цих речовин в водойми. Дякую вам. На цьому зупиняємося. До наступної зустрічі.